Все, ми вже в прямому ефірі. Вітаємо вас, друзі. Ми медійна ініціатива «За права людини» продовжує серію трансляцій, серію таких обговорень, судових процесів, пов'язаних зі збройним конфліктом в Україні. Сьогодні не зовсім типове обговорення, тому що, власне, воно буде стосуватися не стільки суду якогось там Сватівського чи Павлоградського в Україні, а буде стосуватися, власне, судового процесу, який зараз триває в Нідерландах. Але щодо епізоду, який стався в ході збройного конфлікту в Україні, на Донбасі, щодо епізоду збиття Боїнгу MH17, яке сталося 17 липня 2014 року. З того часу активно велося слідство, була створена об'єднана слідча група, в яку війшли в тому числі і слідчі з України. Ми про це сьогодні більш детально поговоримо. Ну і в Гаазі триває суд. Я хочу нагадати, що такі обговорення, поки всі приєднуються до нас, а що такі обговорення ми проводимо разом спільно з нашими партнерами, Українською Гельсінською спілкою з прав людини, за підтримки програми «Права людини в дії» USAID Ukraine. Сьогодні зі мною співмодерує моя колега Тетяна Катерченко. Вона є співкоординаторкою медійної ініціативи «За права людини». Що ж, я сподіваюся, що нас нормально чути і видно, нашу трансляцію на сторінці в Facebook медійної ініціативи «За права людини», а також у наших партнерів Української Гельсінської спілки з прав людини. Ми назвали нашу сьогоднішню дискусію казус Беллі чи вбивство з необережності, власне, до якої версії схиляється слідство щодо збиття Боїнгу MH17. Казус Беллі, власне, це така формальна підстава для початку збройного конфлікту з 19 століття, назва в міжнародному праві. Ось, і, власне, тому, власне, ми вибрали таку назву. Зараз ми в процесі обговорення. Ми поговоримо з вами, чому. Чи це було формальною підставою для Росії, для початку повноцінних, повномасштабних бойових дій в Україні, чи ні? Чи це лише конспірологічна версія, чи цю версію розглядає слідство? Ну, власне, будемо обговорювати це разом з нашими учасниками. А з нами сьогодні наша давня партнерка, з якою ми від самого початку починали відстежувати судові процеси, пов'язані з війною в Україні, Тетяна Козак. Вона зараз є судовою глядачкою видання «Грати» і одна з небагатьох в Україні журналістів, яка системно відстежує судовий процес в Нідерландах. А з нами сьогодні Віталій Титич, адвокат адвокатського об'єднання «Віталій Титич і партнери», співзасновник адвокатської дорадчої групи і адвокат одного зі свідків у цьому процесі по збиттю Боїнга Івана Без'язикова. Дуже цікава справа, також будемо говорити про це. До нас намагається приєднатися зараз Анна Микитенко, вона є менеджеркою проєкту GRC, Global Rights Compliance, які працюють в тому, це британська організація, які в тому числі працюють з конфліктом в Україні. Я сподіваюся, у Ані зникнуть технічні проблеми, і вона зможе до нас приєднатися. А тим часом, я думаю, що ми вже можемо починати обговорення. Хочу передати слово Тетяні Козак зараз. Перепрошую дуже. Мабуть, почнемо з того, взагалі, як ти, Таня, як людина, яка відстежує судові процеси і в Україні, і тепер уже в Нідерландах, можеш нам розказати, чим принципово взагалі відрізняється цей процес в Нідерландах від наших вітчизняних судів, і що тебе найбільше в ньому вражає? Всім привіт! Ну що ж, я б хотіла, по-перше, і мені здається, що це найголовна відмінність цього процесу, те, що він, скажімо так, дуже публічний. В ньому і одна з мета цього процесу – це
це публічно показати результати слідства, тому що трагедія дійсно була велика для Нідерландів, для світу, тому що багато людей загинуло, 298 пасажирів, пасажирів плюс там члени екіпажу. І постійно під час слухань суддя, прокурори на це наголошують, що це не тільки для того, заради того, щоб там провести суд, а для того, щоб встановити справедливість, частина процесу встановлення справедливості, що це прозорість і це публічність цього процесу. Тобто все пояснюється, суддя звертається не тільки до тих, хто бере участь у процесі, а він знає, що йде трансляція, і це всі засідання транслюються, до речі, онлайн, і кожен може подивитись. Деякі там, хто не може з потерпілих, тому що там наразі заявлено 299 позовів потерпілих, а їх набагато більше, це родини, вони з багатьох країн. Ось вони дивляться цей процес у прямому ефірі, а також у залі суду. Тобто ця публічність це дуже вражає і зрозумілість, скажімо так, для глядача, тому що там пояснюється, наприклад, як працює БУК, там немає якихось процесуальних нудних подробиць, їх залишають за скобками, тобто пояснюють там доступно, там як працює БУК, там як взривається ця боєголовка, там як вони прояснили, що це був БУК, там як вони шукали цих свідків. Тобто ці всі процеси вони пояснюються. Це дуже вражає, це дуже круто, і мені здається, це важливо. Також цікаво те, що у нас є заочні процеси дійсно, але це і цей процес теж заочний, бере участь Пулатов, але напівзаочний, я так би сказала, тому що присутні тільки його адвокати. Олег Пулатов – це один з обвинувачених, він був один з тих, хто, скажімо так, він підлеглий Дубинського, це головний розвідник в ДНР, так, це колишній ГРУшник російський. Ось і його адвокати присутні, а він сам ні, тому що він хвилюється, що його заарештують і ніколи вже не пустять в Росію обратно, якщо він приїде до суду. Власне, і цікаво, слідство намагалося вийти на цих обвинувачених, вони там зв'язувалися і по соцмережах, і по WhatsApp, і там намагалися відстежувати, через суд російський вони зв'язувалися з ними, визивали їх, щоб вони прийшли до російського суду і дали покази там. І крім Гіркіна, ніхто на цього не зробив. Ну, тобто, складність процесу теж вражає, у нас є складні процеси, але мені здається, такого рівня в нас, ну, я принаймні не знаю. Тобто, там і робились спільно з декількома країнами робилися тести польові, там підривалися буки, розбиралися ці боєголовки, там робилися скани. Дуже важливий процес, до речі, був репатріації останків і цих уламків, тому що ДНР, звісно, контролювала цю територію бойовики проросійські, і треба було з ними домовлятися, і тому тільки у 2015 році змогли експертизу розпочати. Тобто вони ці останки, ці уламки, це вже майже рік їх транспортували і знаходили. Ось, мені здається, це все варто уваги, це дуже, дуже важливі такі моменти, які якісно відрізняють цей процес від того, що я бачила в українських судах. Ось, ну і варто сказати, але це не є відмінність, мені здається, що
цікава поведінка захисту у цьому процесі, і що вони, наприклад, досі не висловили версію свою, а постійно вони грають на користь пропаганди російської, вони постійно витягують якісь фейки, вони постійно розказують, намагаються там слідство повести в іншому напрямку, і давайте розслідувати інші версії, типу, що збили Боїнг не ракета Бук, як вважає слідство, а що от збили там якийсь винищувач український, або там Бук з української сторони, там якийсь там був диспетчер Карлос, який писав про це, що був, що він бачив цей винищувач, якихось свідки є. Ну, тобто, це теж дуже цікаво спостерігати, як вони намагаються просто у стилі російської пропаганди продовжити дискредитувати процес і казати, до речі, що там він про Росію, що він проти Росії направлений, все таке інше. Але я думаю, ми це згодом проговоримо. Якщо так стисло, то мені здається, це так. Так, можу. Тепер я запитаю, ну, тобто ми знаємо, що з 7 червня почали розглядати цю справу по суті, правильно? Тобто так. З цього часу вже з'явилися якісь нові докази, да, нові якісь факти, на які саме ти звернула увагу, те, про що ми раніше не чули, можливо, з цих перехватів або інші, да, докази. Дякую. Перехвати. Так, дійсно, дуже багато перехватів, які предоставила слідству Служба безпеки України, українська сторона, і, до речі, саме тому захист має дуже багато питань до цього, і вони кажуть, ну, Україна ж зацікавлена в тому, щоб там покарати якось Росію і цих людей, тому вони там, типу, кажуть, що є конфлікт інтересів, і от на останньому засіданні, до речі, суд все ж таки трохи став на сторону захисту, і він спитав у спеціаліста, чи можливо якось аутентичність цих записів СБУ перевірити. Тобто спеціаліст має сказати, спеціаліст – це нідерландські спеціалісти, криміналісти. Там є такий нідерландський криміналістичний інститут, і він має сказати свою версію, свою думку на те. Ось, і в цих перехватах це вони були зроблені, ну, тобто, це вражає скільки записів ОСБУ має цих переговорів. Це телефонні переговори бойовиків, там, починає з початку липня 2014 року, закінчує, я так розумію, там, 18-19 липнем, тобто, той період, який цікавиться. Ось, і там... Вибачте, Ань, переб'ю тебе, тобто тільки по Полатову, наскільки я розумію, там 900 телефонних розмов тільки по одному фігуранту, правильно? Так, але, ну так, там, але там не тільки він, а близько тисячі, там, ну, він казав. Да, не тільки він, але він є, і там Харченко, звісно, є, і, звісно, є інші. І вони розглядали теж інші, тому що вони теж розглядали контекст. Тобто не це, не просто, о, у нас там є обвинувачення, давайте. А чому їх так... цікавить період саме до 19-го року? Ой, лютого, о, липня, я перепрошую, не року, 19 липня, 14. Тобто цей момент, коли вони вивозили цей бук. Тобто вони досліджували момент, по-перше, їх цікавило, що чому потребували цей бук бойовики, яка ситуація склалася, як вони це домовлялися, як вони цей бук везли, тому що це теж є, ну, телефонні розмови по ходу, плюс є з'єднані телефонні, плюс є там всякі відео в соцмережах, там хтось засняв, вони це все перевіряли, звіряли, там метадані вивчали, тобто це дуже-дуже така перевірка дуже важлива, складна. І ось ці переговори бойовиків. І цікаво, там були переговори Бородая з Сурковим, які свідчать про те, там, де вони намагалися просити цей, ну, якусь підтримку, тому що ми не можемо пробитися до кордону, тому потребуємо цього буку. Потім Гіркін зідзвонювався з Аксьоновим, теж він через нього теж намагався просити допомоги. Тобто це для мене було цікаво. Також були свідки, прямі свідки того, що бук був біля поля у Первомайському.
Вони засекречені, але вони є. І це свідки, я так розумію, це ці ну, бойовики-сепаратисти проросійські, да, які там стояли. А, плюс є свідки, то, свідки у керівництві ДНР. І я так розумію, там один з них там якийсь люди, якась людина у Міністерстві культури, тобто прізвища не називають. Просто там треба, ми здогадуємося, плюс раніше було відомо там завдяки Белінкету, там якісь були дослідження і так далі. Лягін, Роман. Лягін, да, так. Лягін, да, да. Я теж це була, да. Ну, ну, не несподіванка, але тим, було. Тим, хто не в курсі, ми просто нагадаємо, що Лягін – це екс-голова, все в лапках беремо, Центральної виборчої комісії ДНР, який був затриманий, якщо я не помиляюся, наприкінці 19-го року Службою безпеки України, досі перебуває в СІЗО, і Шевченківський суд слухає його справу, де йому інкримінується кілька статей Кримінального кодексу України, в тому числі 438-ма, це порушення правил і звичаїв ведення війни. І ось, власне, Роман Лягін є одним зі свідків у справі збитого Боїнгу. Вибач, Таню, це ну, все про... Да-да-да, дякую за уточнення. Так, він теж серед тих... Я... Тому що його протитрували там як міністр труда, але він був у той період, який там вказаний. Ось. І ось це для мене цікавий момент. Тобто прямі свідки Боїнга, який був там на полі, плюс ці свідки у керівництві, які вказують, окрім перехватів, вказують на те, що все ж таки був зв'язок, ну не все ж таки, ми знаємо, що він був, але це як доказ, що це був зв'язок з Росією, що вони... І що там Сурков, наприклад, багато чого контролював там і так далі. Ось мені здається, що це цікаво. І наразі який етап? Наразі, так, почалися слухання по суті. Вже суд зачитав результати слідства, і це не прокуратура представляла результати, а саме суд зачитав те, що прокуратура йому предоставила, і вони звернули, ну, зачитали не все-все-все, тому що там тисячі документів в справі, а зачитали ті важливі моменти, на які суд звернув увагу, які, я так розумію, що для них це як важливе, ну, вони будуть брати до уваги ці моменти, коли будуть вирішувати, виносити вердикт по справі. Ось, і наразі перерва до вересня, буде, слідство продовжується, до речі. Воно не закінчилося, і тільки чотирьох людей наразі, вони під судом, але якщо щось знайдуть, то буде більше. І наразі на сайті прокуратури Нідерландів, це так і прямо я вчора перевірила, і це написано, що слідство продовжується, що досі продовжується, ну, і там розглядається версія про російське, ну, досліджується надалі версія про те, що Росія контролювала цей процес, але поки що нових підозр немає. Ось, і за цей період слідчий суддя має там допитати деяких свідків, там, там має дослідити деякі там ще документи, ну, тобто які процесуальні речі будуть робити, а у вересні вже мають бути виступи потерпілих, хто хоче виступити, і вже 80 людей, якщо не помиляюсь, хочуть взяти слово під час процесу, і мають розглядати позови потерпілих, тому що суддя вже вирішив, що так, можна в рамках цього процесу розглядати позови. І це цікава окрема тема, до речі, тому що вони хочуть тільки щоб їм возмістили моральну шкоду, не матеріальну. Це теж розбиралося і подробно, і там вони складали ці позови, їм допомагала Україна, українські юристи, зокрема. Да, це теж складний такий момент, тому що збили пасажирський літак над Донбасом, де йдуть бойові дії, це пасажири з різних країн, тобто і суд у Нідерландах, ну, тобто суд і слідство в Нідерландах. Тому
потребувалось для складання цього іску за законом Нідерландів і міжнародних законах європейських, тобто потребувалася допомога юристів з України. Це був професор з Шевченківського університету і міжнародна фірма, яка має в офіс в Україні. Юридично. Ось, ну, власне, ці позови будуть у вересні вже розглядати. Мені здається, що може бути до кінця року вже вердикт, як на мене. Тому що дуже, ну, після того, як вони прийшли до початку слухань по суті, вони вже вирішили, вже все швидко пішло. Ось, і я сподіваюся, ми почуємо вже скоро версію адвокатів Пулатова, що ж там відбувалося, на його думку. Ось. Зрозуміло. Тань, дуже дякую тобі за такий детальний аналіз. Хочу повернутися дещо на початок. Слідство представило суду так званий бекграунд того, що відбувалося в Україні в 2013-2014 році, і суд, власне, аналізував те, що представило слідство, але деякі оглядачі звернули увагу на те, що дуже схоже те, що написало слідство у цьому бекграунді, на російський наратив. Зокрема, там йдеться про мовне питання, яке нібито роз'єднувало суспільство, про якісь етнічні моменти. Скажи, будь ласка, чи спостерігається ухил до російських цих парадигм, пропаганди з боку слідства, і як на це реагує суд? Так, дійсно, таке, це зараз я тут відкрила себе, це оцінка подій в Україні 13-14 року. Так. Суд, я так розумію, слідство, я не знаю, яку роль поки що не знаю, яку роль відігравала українська сторона, коли складали цей, скажімо так, опис подій. Було б цікаво почути про це, там, які там факти вони показували, не показували, але слідство зазначає, що вони спиралися на міжнародні на заяви міжнародних організацій гуманітарних, які там були, там ОБСЄ також, наглядачі ОБСЄ, звіти їхні, звіти Amnesty International, тобто інші організації, які спостерігали, слідкували за цим процесом, а також дивилися на повідомлення у ЗМІ, тобто це вони взяли, я не знаю, чи були там російські ЗМІ, чи були там українські ЗМІ, чи міжнародні ЗМІ, напевно, теж були. Ось там, як вони відбирали ці факти, але так, власне, є там такі моменти, але вони при тому суд декілька разів зазначав, що він не дає політичної оцінки, що вони викладають факти, які вони їм вдалося встановити, і що там, наприклад, вони кажуть, що бойовики російські, проросійські, що вони їх називають сепаратистами, зокрема, і вони кажуть, що при тому вони їх називають сепаратистами лише тому, що вони хотіли відділитися. Для них це була мета, і тому вони будуть вважати їх сепаратистами, але зазначають, що не дають політичної оцінки в цьому процесі. Проте під час процесу суд дуже ретельно розглядає ці версії, які висувала російська пропаганда стосовно Боїнгу, стосовно того, що хто збивав цей Боїнг і як його збивали. І вони поступово ці фейки, ці версії розбивають, і вони дуже дотошно їх перевіряли. І кожного свідка, який витягала Росія, там експертів, свідків, які звучали в телебаченні російському, там на Бананза Медіа, там ще це пропагандистський такий канал, да? Вони всі ці фейки перевіряють і кажуть, що ні, це не підтверджено, що це, там фейк про те, що там у Росії не було цього одного винищувача, він був тільки в Україні, там вони дослідили там буків, як буки передавали після розпаду Радянського Союзу, як, тобто це вони навіть так дивилися, там кому що дісталося після розпаду Радянського Союзу, щоб зрозуміти, що там було. Ну, тобто, окрім цього опису,
який дійсно, напевно, може скласти ці ситуації, якщо подивитися ЗМІ та звіти і так далі, то, в принципі, мені здається, що навпаки суд дуже ефективно бореться з російською пропагандою. Вони навпаки, це для нас теж важливо, тому що вони встановлюють тут факти і кажуть, що ні, це неправда, те, що каже Росія в цьому Дякую разі. Дякую тобі, Тань. Ми ще повернемося, я сподіваюся, що ми встигнемо повернутися ще до окремих питань того, що відбувається в судовому засіданні. А зараз я би хотіла все-таки перейти більше до аналізу того, що відбувається. З нами, я нагадаю, ще Анна Микитенко, менеджерка проєкту GRC «Міжнародне право і визначення участі Росії в Криму і на Донбасі». Аню, вітаю. Ти, мабуть, теж уважно стежиш за цим процесом. І, власне, тут питання в тому, якщо ми вже говоримо про Росію, питання в тому, чи досліджує суд і чи ефективно досліджує суд контроль Росії на Донбасі, і як це може, чи могла би використати Україна для доведення того самого ефективного контролю Російської Федерації на окупованих територіях? Так, вітаю, Оля, вітаю, колеги. Перш за все, дозвольте сказати, що всі думки мої власні можуть не співпадати з позицією донорів нашого проєкту. А що стосується суті питання, дійсно суд досліджує взагалом ситуацію, яка склалася на момент катастрофи, і у тому числі досліджує питання ролі Росії тією мірою, які вони релевантні процесу, звісно. Тут декілька одразу коментарів. Не зовсім може йтися про ефективний контроль, тобто тут потрібно одразу розмежувати, про що ми говоримо, коли говоримо про Донбас, тому що ефективний контроль – це скоріше про Крим, про Донбас – це більше загальний контроль. І знову ж тоді постає декілька питань про ступінь цього контролю, про те, чи взагалі він там був, і про те, для чого це потрібно. Тобто для встановлення індивідуальної кримінальної відповідальності, яку встановлює саме Нідерландський суд, достатньо говорити про загальний контроль над операцією. Для встановлення державної відповідальності говоримо про ефективний контроль. Відповідно, навряд чи суд у Нідерландах буде намагатися встановити ефективний контроль для цілей притягнення Росії до відповідальності як держави, як мінімум, тому що це не входить в компетенцію суду. Можливо, будуть якісь побічні висновки, я принаймні сподіваюся, що вони будуть по загальному контролю, і це було б для України дуже позитивно. У будь-якому разі, будуть чи не будуть такі висновки прямо зроблені в вироку, Україна має використовувати цю інформацію, яка надходить в рамках процесу, і та, яка потім буде відображена в вироку, для того, щоб свої власні кримінальні справи на національному рівні просувати слідство, і для того, щоб цю інформацію подавати в Міжнародний кримінальний суд. Тому що для України першочергово важливо довести, якщо вона говорить про контроль Росії і відповідальність Росії, то першочергово довести як мінімум загальний контроль, як максимум, якщо ми до зірок цілимо, то ефективний, але це дуже і дуже складно. Тому для України це дійсно принципово і дійсно цю можливість треба використовувати для того, щоб зібрати максимум інформації, для того, щоб її цю інформацію потім правильно використати вже в рамках своїх власних процесів. Дякую дуже. Я ще думаю, що ми поговоримо про, власне, ось це доведення контролю. Таня хоче сказати два слова, але давайте швидше. Так, я хотіла додати просто, що я забула про це один доказ, який розглядали щодо Росії, да, що Росія, наприклад, обстрілювала зі своїх кордонів українські війська. І це прозвучало як один з доказів. Я забула про це сказати, але це важливий момент. Дякую.
Олю, включи, будь перепрошую, ласка. Перепрошую. Хочу повернутися до процесуальних речей, коли були пред'явлені обвинувачення власне Нідерландами, Харченку, Полатову, Гіркіну. Тоді паралельно в Україні було виокремлено кримінальне провадження загального, і також були їм оголошені підозри. Це було в 2019 році. Це не означає, що до цього ці фігуранти не фігурували в інших кримінальних провадженнях. Наприклад, той самий Дубінський у нас вже перебуває в суді, в заочному, в Павлоградському суді Дніпропетровської області, але йому там не інкримінується епізод по збиттю MH17. Він проходить по загальній терористичній статті створення терористичної організації 258.3. Так само Харченко так само вже обвинувачений в суді в Костянтинівці. Ось це кримінальне провадження, воно було порушено тільки в 2019 році, і як ми знаємо з наших джерел у правоохоронних органах, воно не особливо активно просувається, а швидше взагалі не просувається. І як нам пояснювали, власне, через цю міждержавну угоду, згідно з якою Україна ввійшла в цю Joint Investigation Team, і де-факто, не де-юре, я підкреслюю, де-факто, вона просто передала юрисдикцію і всі матеріали, і все Нідерландам. Аню, чи це означає, що Україна не повинна розслідувати і встановлювати нові обставини? Чи як це взагалі, це розслідування повинно виглядати національно, я маю на увазі, ну, от, враховуючи всі ці обставини? В ідеальному світі це розслідування продовжується, і воно, в принципі, продовжується і в реальному світі. Продовжується для того, щоб шукати подальшу інформацію, подальші докази, встановлювати інших підозрюваних, окрім цієї четвірки, яка вже чекає на вироки в Нідерландах, і рухаючись від виконавців операції до тих, хто віддавав накази, встановити замовників і встановити відповідальних осіб з найвищих ешелонів влади, я так розумію, Російської Федерації в даному випадку. І в ідеалі би слідство розкручувалося саме так, тобто від низу до верхівки, якщо ми уявимо піраміду, і на верхівці цієї піраміди були б особи відповідальні за збиття літака з числа найвищих владних осіб, чи то Міноборони, чи хто б там наніс відповідальність за це збиття. І Україна, в принципі, наскільки відомо з публічної інформації, щось подібне робить, тобто розслідування продовжується, збір доказів продовжується, чим це завершиться, подивимося, але розуміння це серед правоохоронних органів все ж таки є, що слідство не завершується на чотирьох вироках, воно продовжується і не тільки в вузькому питанні MH17 як збиття літака, а й в ширшому контексті власне збройного конфлікту на Донбасі. Ще таке питання, воно таке актуальне і поточне. Ми знаємо, що наразі відбуваються певні процеси в Офісі Генерального прокурора і позбавлений доступу до державної таємниці заступник Генерального прокурора Гюндуз Мамедов, який очолював слідчу групу від України. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, чи це якимось чином ось ці перетрубації і незрозумілі якісь процеси для більшості може вплинути взагалі на роль України у цьому розслідуванні і чи не викликає це у наших партнерів, в тому числі з Нідерландів, нерозуміння того, що тут відбувається? Чи є якісь сигнали звідти, чи ви маєте якісь комунікації з цього приводу? Ну, я не скажу, що я маю інсайдерську інформацію і навіть не близько. Моя особиста думка на місці іноземних партнерів – це як мінімум питання, як максимум падіння довіри, тому що дійсно, що б не відбувалося і безвідносно причин цієї ситуації, вона не дуже добре, м'яко кажучи, прокомунікована назовні. Вона і всередині не дуже добре прокомунікована,
але якоїсь заяви для міжнародних партнерів, наприклад, я не бачила публічної ні від Офісу Генерального прокурора, ні від будь-якого іншого офісу. Тобто, як мінімум, тут було б варто пояснити, що відбулося, чому відбулося, які будуть потенційні наслідки в Україні, і обговорити це з партнерами для того, щоб дійсно це виглядало професійно і фахово, і не призвело до негативних наслідків. Дякую. І, мабуть, останнє питання. Я знаю, що GRC, власне, готує аналітичний звіт чи аналітику щодо ось того загального контролю, про який ми говоримо, Росії на Донбасі. Які успіхи у цього звіту? Що, чим можете поділитися і коли нам його чекати? Так, дійсно, продовжується робота. Чекати цей звіт можна вже протягом наступних пари місяців, якщо ми говоримо про український переклад, англійський, можливо, трохи раніше. Успіхи, я скажу так, не всі питання, які є очевидними для широкого загалу, або ті, які хотілося б бачити в певному форматі, є саме такими, виходячи з наявної інформації. Ми продовжуємо працювати, ми дійсно продовжуємо вивчати ситуацію. І найгостріше питання, яке стоїть в рамках цього звіту, це чи здійснює Росія контроль над територією Донбаса шляхом контролю над збройними групами. І саме на це питання ми сподіваємося надати відповідь, тому що поки що жодна з міжнародних організацій або жоден з міжнародних експертів до конкретного висновку не прийшов, бо інформації не вистачає. І ми бачимо зараз, працюючи дуже тісно з цим питанням, ми бачимо, що дійсно після 2015 року інформації стає все менше і менше. Можливо, тому що падав рівень зацікавленості, можливо, з деяких інших причин. Але якщо з початку конфлікту до 2015-го відслідковується тенденція, що було вивчення ситуації, було вивчення структури збройних груп, вивчення відповідальності російської влади чи зв'язків російської влади з цими збройними групами, то після 2015 року вже значно менше як опису того, що саме відбувається на Донбасі, тобто які конкретно групи контролюють які ділянки, так і опису зв'язків цих груп з Росією. Дякую, Аню. У нас є питання від Марії Томак. Воно звучить так. Як корелюється той факт, про який я згадала щойно Тетяна Козак, про обстріл території України з території Російської Федерації із тим, яким чином суд розглядає характер конфлікту та участь Росії саме як держави? Чи саме цей факт суд не буде оцінювати, адже він напряму не стосується збиття Боїнгу? Як ти думаєш, чи можливо знаєш? Цей факт сам по собі дуже важливий, і на нього посилається не тільки Нідерландський суд, на нього посилається і Міжнародний кримінальний суд, тому що в чому полягає важливість? До липня 2014 року Міжнародний кримінальний суд зараз вважає, що в Україні відбувався не міжнародний збройний конфлікт, тобто конфлікт збройних угруповань з українськими силами. В липні 2014-го вважається, що дійсно були ці обстріли з території Російської Федерації, і це принципово, тому що такі обстріли означають, що або не міжнародний конфлікт став міжнародним, тобто відбулася інтернаціоналізація, або ж у паралель до неміжнародного конфлікту почався міжнародний. Дійсно, зараз продовжується вивчення цих фактів і встановлюється, що ж з цих двох варіантів відбулося. Але і для Нідерландського суду це важливо певною мірою, не настільки важливо, як для Міжнародного кримінального суду, насправді, тому що дійсно це менше стосується індивідуальної кримінальної відповідальності чотирьох обвинувачених. Але тим не менш, це важливий факт, який встановлює інші важливі факти щодо задіяності ступеня залученості Росії на Донбасі.
Дякую дуже. Я тоді передаю слово Тетяні Катриченко, яка має кілька питань до Віталія Титича. Да, але спочатку трохи вступного слова. Ми вже сьогодні згадували про те, що українські правоохоронні органи розслідують цю справу, як вони її розслідують. Це інше питання, і ми насправді мало що про це знаємо, оскільки і прокуратура, і представники прокуратури, і представники Служби безпеки України, які входять до міжнародної слідчої групи, не уповноважені говорити, в принципі, про це, і тому вони зберігають мовчання. Що саме відбувається, які саме докази принесла Україна, ми теж можемо тільки здогадуватися. І ось у мене будуть питання до Віталія Титича щодо цього приводу. Тому що Віталій Титич є адвокатом одного з ймовірних, як ми знаємо, його опитували слідчі голландські, він є одним з свідків по справі MH17. Це йдеться про полковника Івана Без'язикова. Це начальник 8-го армійського корпусу на початок збройної агресії Російської Федерації, тобто 2014 рік, у серпні 2014 року він потрапив в полон і був звільнений лише за 2 роки, у липні 2014 року. А після свого звільнення він був опитаний саме міжнародною слідчою групою. І ми знаємо про це, тому що матеріали цього допиту, цього опитування є у кримінальній справі Івана Без'язикова, яку пізніше, згодом за 2 місяці після цього опитування, йому були пред'явлені обвинувачення спочатку у терористичній діяльності, а потім і у державній зраді. Наразі справа в апеляції, в суд першої інстанції, саме Шевченківський суд, засудив Івана Без'язикова до 13 років позбавлення волі. За версією слідства, Іван Без'язиков перші півроку, трошки більше, перебував саме у цьому розвідуправлінні, так званому розвідуправлінні так званої ДНР, де був поряд з як мінімум з трьома обвинуваченими, мова про Пулатова, Харченка та Дубінського. Він з ними спілкувався, вони його отримували, за версією Івана Без'язикова, вони його отримували у полоні, за версією слідства, він ніби перейшов на бік ворога і був членом цього розвідуправління. Що можу сказати, що і під час судового засідання Іван Без'язиков заявив, його дружина також заявили про тиск з боку представників Служби безпеки України і про Генеральної прокуратури на той час. Вони вимагали у нього дати необхідні свідчення, тобто посилити якісь свідчення, ті факти, які він виклав, а насправді він просто охарактеризував кожного з представників так званого розвідуправління, описав їх, розповів про їх роль, розповів про те, що він бачив. Відповідно, оскільки Іван Без'язиков є розвідником з великим досвідом, понад 20 років, саме аналітиком, в нього є така здатність до запам'ятовування, до аналізу цього, і я читала оці матеріали, я бачила про ці описи. І, відповідно, Іван Без'язиков під час судового засідання заявив про тиск. Йому спочатку оголосили підозру щодо участі у терористичній організації, попросили дати додаткові свідчення, які він не міг дати, вмовляли його дружину, щоб вона повпливала на нього, щоб він дав такі свідчення. А згодом, коли він не погодився, ще й додали 111, тобто державна зрада. Ось, і Іван Безізиков заявив про це під час судового засідання. Ось у мене питання у зв'язку з цим до Віталія Титича. Що відбулося далі після цієї заяви? Чи була якась реакція Служби безпеки, прокуратури і, відповідно, суду? І як це... Якщо Україна таким чином намагалася знайти важливого свідка, то чи можемо ми говорити взагалі про те,
як відбувалося це розслідування. Дякую всім, вітання. Дякую за можливість послухати такі цікаві доповіді. Це важливо для нас. Я слідкую за цим процесом теж уважно. Ну, в певній частині, як адвокат свідка, є його учасником. Зокрема, я двічі зустрічався з Joint Investigation Team, голландською частиною, керівниками. В Україні передавав, це вже після допиту, про який казала Тетяна, в подальшому, комунікуючи з Безязиковим, надавав відповідні покази, значно більш детальні на прохання слідчої групи голландців. Я маю на увазі, я не маю на увазі частину, яка складається з інших учасників, включно з прокуратурою. Безязиков надав, крім цих свідчень, надав уточнення. Це документ, письмовий документ, там 40 сторінок англійського тексту, детальні описи, креслення, місце знаходження. Важливість його показів в контексті кримінального провадження полягає в тому, що ми говорили про численні так звані записи розмов. Записи – це такі віртуальні сліди, їх треба було, скажімо так, прив'язати конкретним фізичним особам. І, по-перше, Безязиков ідентифікував їх, що дало можливість конкретно говорити про прив'язаність голосу, тексту конкретного до конкретної особи. Він їх назвав, опізнав за фото і так далі. Тобто в контексті конкретного кримінальних дій, процесуальних дій, це дуже важливі свідчення, які стосуються саме ідентифікації, зокрема, певної частини обвинувачених, які є в цьому процесі. Стосовно того епізоду, про який ви сказали, це дуже серйозний епізод. Безперечно, він стосується нашого кримінального провадження. Ну, на жаль, ця конференція, вона не присвячена цьому провадженню, тому я не маю права глибоко заходити в ці деталі. Я акцентую увагу на тому, що є важливим. А важливість того, що зробив, точніше, що не зробив Безязиков, про що ви говорите, для інтересів цього кримінального провадження, відмічалося нами ще на стадії оцих зустрічей з ЖИД, і я про це говорив і попереджав офіційно, коли ми встановили це Joint Investigation Team, керівництво, про те, що вони дуже уважно відносилися до того, що продукує українська сторона, оскільки певні речі можуть мати вкрай негативні наслідки для інтересів як кримінального переслідування, так і судового розгляду. І я кажу, що я слідкую за цим процесом, і останнє засідання, зокрема про те, що говорили колеги до цього, як прискіпливо суд, навіть без вимоги адвокатів захисту Пулатова, да, хоча вони, як правило, ініціюють ці процеси, називаємо їх так, аналізу доказів, які представлялися, суд сам дуже прискіпливо досліджує їх, і якщо в нього виникають будь-які сумніви, він їх виключає. Ось за таких обставин, що пропонували Безязикову наші славні слідчі в СБУ під керівництвом прокурора Пересадова, вони пропонували йому надати свідчення, що він точно знає, що вказаних бойовиків, зокрема в контексті організації, в тому числі збиття літака повітряного судна рейс MH17, фінансували Росія. Тобто надати таке свідчення. Очевидно, навіть з точки зору здорового глузду, я зараз не кажу там питання Безязиков, перейшов, не перейшов, був він винний чи не, він очевидно не міг мати таких, такої інформації, тим більше такої категорії, як доказової. І якби він їх надав, якби він вимога, це не прохання було, це вимога з погрозою. Тобто ви правильно сказали, що йому інкримінували, як загалом,
Це ми, якщо буде час, повернемось до юридичної кваліфікації дій. Йому інкримінували участь у терористичній організації 258-му. І коли запропонували надати ці свідчення, сказали, у тебе є два варіанти. Або ти надаєш нам такі свідчення, ми тебе як свідка передаємо в Голландію, ти з сім'єю їдеш, ми тут закриваємо кримінальне провадження, воно вмирає, і ти живеш в Голландії. Або ти продовжуєш там стверджувати, що ти про це не знаєш, отримуєш додаткове обвинувачення у вигляді державної зради, що обтяжує, да, і йдеш, сідаєш на там до кінця життя свого, йдеш в тюрму. І без язика з сім'єю, це вони, ну я так узагальнюю, в певній формі також стимулювали через його дружину, пропонували. Але він не прийняв такої прекрасної пропозиції і отримав в той же день додаткове обвинувачення і зразу передали це до суду, тобто покарали цю людину. І ось зараз в суді в апеляційному, коли я якраз про це намагався надати докази, як характеризують особу, ну, те, що нам важливо в кримінальному провадженні, ну, принаймні за процесуальним кодексом, і якраз сказав на те, як діє суд, що він досліджує, тобто матеріали судового розгляду в Голландії якраз по MH17. Що би було, якби надав без язика в такі свідчення, те, що ми казали, те, що я попереджав Геррет, міжнародну слідчу групу GIT, що очевидно вони були би ці свідчення спростовані, розбиті в суді, і Росія би мала дуже такі вагомі докази якраз на того, про що говорили раніше, що Україна фальсифікує докази, що вона надає докази спотворені і таким чином дискредитувала би цей процес загалом. Тобто в контексті нашого клієнта я дуже радий, що він прийняв таке важке рішення як громадянин України, як зацікавлений в реальному результаті судового слідства і покарання вказаних осіб, і радий, що такого не відбулося. Тепер наше завдання в процесі, скажімо, просто реалізувати. Це не предмет зараз обговорювати без язика, але ось така ситуація була. Плавно Наталі, я перепрошую, виникає питання, чи, ну, тобто без язика вже залишається свідком в нідерландському процесі, і чи ось цей вирок, яким його засудили до 12 років, тобто визнали винним, чи він не є певною мірою дискредитацією свідка в цьому процесі? Ну, важко говорити, чи є, чи може бути реально вирок дискредитацією. Свідок є свідок, да, як кожен може трактувати. Юридично підстав для дискредитації немає. Тобто, навпаки, воно покраще. Тут щодо дискредитації важливі інші нюанси, які ми зараз вивчаємо. Не хочу заходити там в конспірологічні якісь нюанси. Але колеги з Голландії мені зараз перекинули цікаву інформацію. Вона є в загальному доступі. Це російські спецслужби купили когось із Joint Investigation Team, не знаю кого, чи не нашу СБУ, і вивалили в відкритий доступ переписку, внутрішню переписку Joint Investigation Team. Ну, хто слідкує за процесом, це знає. І ось в одному із файлів якраз члени GIT з подачі України пересади обговорюють важливість засудження Безязикова до якогось там моменту, що треба це швидко зробити. З цих документів не зрозуміло, в чому саме полягає ця важливість, але ну оце може дискредитувати якимось чином, тому нам треба просто спокійно, зважено це дослідити і в тому числі в наших кримінальних провадженнях, що ми будемо намагатися робити в цій частині. Так, і я хотіла додати, що як мінімум ще двох свідків, яких ми знаємо, також ніби надала Україна. Перший – це Дмитро, здається, Купріян, да? Це так називаємий начальник тилу розвідуправління так званої ДНР.
його кілька років тому також Шевченківський суд засудив до 5 років позбавлення волі. Він потім по закону Савченка він був звільнений. Його це саме та людина, яка знайшла, да, от тягач, на якому транспортували БУК. Ця людина да, за терористичну діяльність була засуджена всього до 5 років. Зараз ми можемо там припускати, що він, як і пропонували Безязикову, скористався цією програмою захисту свідків і не перебуває, скоріше все, на території України. А також є також свідком Цемах, да, він міг бути обвинуваченим. Але, наскільки я розумію, суд в Голландії, в Нідерландах не знайшов поки потрібно, там, необхідних тому доказів. Принаймні, ми про це говорили з Тетяною Казахстаном. З вашого дозволу, так, я трішки випав. І цей епізод по громадянину Купріяну, він дуже важливий в контексті розуміння переслідування Безязикова як такого. Тобто, за фактом, Безязикову інкримінуються обставини, що він нібито був в складі цього розвідувального управління, перший відділ так званий, там виконував роль чи не заступника там з розвідувальної роботи. При цьому громадянин Купріян був начальником 5-го відділу цього ж угрупування, да? Ну, не за версією, а вже за вироком, який відкритий, за обвинуваченням, за вироком, і який займався матеріальним забезпеченням цього угрупування. Він дає про це покази, за текстом вироку нібито співпрацює з Службою безпеки, тому він начальник цього відділу, особа, яка підтвердила свою причетність до організації, в тому числі збиття Боїнгу, оскільки дійсно він забезпечив той тягач, да, пересування його, матеріальні ці речі, це все відкрито. І він отримує з подачі того самого прокурора, того самого слідства і того самого суду, буквально навіть в складі ті самі судді, він отримує 5 років. Це ключовий момент. Причому він не допитується, він не є свідком у справі Безязикова взагалі. Він виключений з цього процесу. І тільки на наше намагання, в суді першої інстанції, коли ми його заявили, суд просто припинив судовий розгляд, ну, з порушенням процесу, не дав мені виступити в дебатах і виніс вирок, щоб не допитувати його, щоб не залучати. В апеляції нам задовольнили це клопотання після, і тепер ми маємо забезпечити апеляції цього свідка, доставити його в наступне засідання, відповідно до рішення суду із Голландії, забезпечити його участь у цьому засіданні. Але я звертаю увагу, це в контексті того, що цікавить, то питання, які піднімались, якість діяльності української частини в розслідуванні і доведення вини. Тобто це дикість очевидна. Тобто ми фактично, захист розшукує і зобов'язаний доставити свідка в обвинувачення. Якщо версія СБУ ну, відповідає дійсності в контексті Безязикова, то Купріян мав би бути ключовим свідком обвинувачення. Він і тільки він мав би можливість показати, довести іншими доказами те, що Безязиков був у складі, що він був під непрямим його підпорядкуванням і так далі, так далі. Проте слідство навіть не залучає його до процесу, навіть показів, навіть не згадує. І це не просто якісь паралельні люди, це ті самі прокурори, це ті самі суди і ті самі слідчі. Оце дуже цікаво і це дуже насторожує в контексті мене, в контексті того, що взагалі українська сторона робила і що наробила. Я, з вашого дозволу, ось прорефлексую трішки про те, про що говорили, ну, важливі такі моменти, які нас стосуються, які є. Це, зокрема, говорили про ті записи, які фігурують. Ці записи – це ті самі записи, ті самі файли, які є в справі Безязикова, в повному обсязі. Відповідно, там вони частково виймаються, які стосуються, умовно кажучи, Безязикова. Ну, на думку слідства стосуються, вибірково. Але ті самі файли, аудіофайли, да, ті самі записи.
І в контексті цього є два зауваження. Перше зауваження дуже важливе – це процесуальна чистота. Вона жахлива. Я не буду зараз, не маю права і не хочу публічно про це говорити, але це жах жахливий, як це процесуально оформлено. Да? І є очевидна проблема, те, що ці документи можуть бути дискредитовані саме в українських судах, як такі, носії. Питання, як це може вплинути і як буде суд в Нідерландах на це реагувати, але те, що це може бути використано іншою стороною, це очевидно. Є такий момент. Другий момент, який в мене суто... Я просто бачу з цього новину, тому хочу вас запитати більш детально. Тобто, що саме може дискредитувати докази, які саме помилки, чи як саме в суді українському можуть бути дискредитовані ці докази? Я зробив ремарку, що я не дуже хочу зараз працювати на іншу сторону. Це мене, реально, зрозумієте мене, колеги, я знаходжусь в цій справі на шпагаті серйозному, да? І балансую між інтересами, умовно кажучи, клієнта і інтересами суспільними у цьому провадженні. Реально балансую. Єдине, що мені дає можливість утримуватися, те, що ми представляємо за договором про боно, тобто, і ми оговорили з Безязиковим, що ми представляємо наше адвокатське об'єднання, його інтереси в контексті суспільного інтересу до цієї справи, які ми бачимо. І це дає можливість мені, скажімо так, як би так сказати, не акцентувати увагу на процесуальних недоліках, які є очевидними, тобто визнавати недопустимими доказами, зокрема, в тому числі ці аудіофайли. А такі підстави є відповідно до нашого процесу. Більше того, створена преюдиція в інших кримінальних провадженнях стосовно того, що ці докази визнаються недопустимими. І це є серйозна проблема. З вашого дозволу я більше не буду конкретизувати. Оскільки далі. Медійна ініціатива за права людини теж виступає за суспільний інтерес, ми не будемо вас допитувати. Дякую. Я би хотів сказати, мене дивує, чесно кажучи, тут колега сказала, величезна кількість записів і фіксацій. І я би з двох сторін до цього підійшов. Ну, ми знаємо, очевидно, ми не голландці, да, ми очевидно знаємо, що немає ніякого там загального ефективного контролю. Це спецоперація Російської Федерації, акт агресії, здійснений в неконвенційний спосіб. Для мене іншими питання в контексті доказовості цього контролю, це взагалі пов'язати, як і була така ідея, ми його обговорювали, в тому числі вона була прийнята, до речі, свідок паном Мамедовим, що події Майдану, насправді, які екстраполюються, як якась революція, їх наслідки, там, громадянське протистояння, це ніяка не революція, а насправді спецоперація ФСБ, яка, тобто це терористичні напади, фактично в розумінні МГП це диверсії проти цивільного населення, терористичні напади, тобто початок агресії Російської Федерації – це якраз події Майдану, ну, мається насильницькі ці події, вчинені неконвенційним способом. І, на мою думку, саме доведення цих речей доказами, які є на даний момент дуже вже, навіть досліджені в судах українських, зокрема, у справі по безпосереднім виконавцям терористичного акту 20 лютого, вони доводять цю обставину в певній частині. Я вже не кажу в частині присутності співробітників ФСБ, Суркова того ж, в Україні під час подій, їх участь і контакти на найвищому рівні, там поставки зброї, мається на увазі спецзасобів і так далі. Це загальновідомі речі. І на мою суб'єктивну думку, саме доведення цього факту і вирішить питання, який у нас такий громадянський конфлікт, з чого він виник, що стало підставою, яким чином Росія експлуатує цю ідею, всі ж пам'ятають цих розп'ятих мальчиків,
бандерівці їдуть в Крим убивати рускоязичне населення. Да? Всі ці речі на поверхні, їх треба аналізувати, збирати. І це якраз шлях, на мою думку, суб'єктивно, для доведення того, що ніякого громадянського конфлікту в Україні насправді нема. Нічого нового не відбувалося. Росія спровокувала ці речі, спровокувала для окупації Криму і в подальшому для тих дій на Донбасі, які відбуваються. Ну, це така ремарка, а в контексті я перейшов з кількості записів. Це той момент, якщо дозволите, трішки по процесу, що мене дуже хвилює в цьому процесі, бо насправді оцей процес подається в медіа і у нас, і він, скажімо, сприймається так, навіть не на побутовому рівні, а навіть серед експертів сприймається так, що процес в Голландії – це наслідком буде, скажімо, там засудження Росії на міжнародному рівні і дискредитація, можливість для процесів в інших судах, в тому числі там справ людини в судах і так далі, і так далі. Насправді те, що зараз відбувається, на мою думку, і це мене дуже насторожує, це легалізує в певній мірі, не виправдає, не працює на виправдання чи якусь кримінальну зменшення відповідальності, гіпотетично, маю надію, з огляду на кримінальний закон Нідерландів і те обвинувачення, яке було висунуте, але воно ніяким чином не дискредитує Російську Федерацію, тому що Росія живе зараз в наративі, ну, крім тих фейків, які вона вкидує і продовжує захист вкидувати, в наративі, що вона допомагала шахтерам там Донбаса, коли там українські війська їх душили, давили танками, літаками, розстрілювали з гармат, тому вона їм допомогла і в цій частині, скажімо, виконала певну гуманітарну місію, зменшила кількість жертв, зафіксувала ці речі. Тобто в цьому процесі буде доведено і те, що казали колеги, і на це вийде. Оці записи в тому числі, що нібито ця зброя поставлялася для того, щоб, там, цитую, прикрити мирне небо Донбаса від зверств, в тому числі там військової техніки і військових України. Наскільки це глибоко вивчається реальний стан, да? Тому що те, що там декларувалося, і ця описова частина, вона тут, як колега правильно сказала, вона подається не як докази, а якась описова частина загальна. От такий-то стан, от так вони сказали, що потребували на той момент для того-то, для того. Але наскільки це відповідає дійсності? Бо ми прекрасно знаємо, що українська армія завдяки діяльності попередніх, ну, агентів Російської Федерації, вона була в повній дисфункції. Літаки, які використовувалися, вони більше використовувалися для якоїсь демонстрації, що вони є, да? А не виконання якихось реальних бойових завдань. Тому що немає, льотчики не мали годин нальоту, вони не укомплектовані нічим, включно з елементами захисту, да? Тепловими ловушками, немає зброї, заправлення немає. Тобто оці всі переговори, які є, які записані, мені виглядають, ну, певною мірою, принаймні це має бути досліджено, як певний фейк створення саме цієї описової ситуації. Крім того, звертаю увагу, що той же Гіркін, да, той же Дубинський, це один там ФСБшник кадровий, інший ГРУшник. Тобто, ну, ясно, що зараз спецслужби Російської Федерації – це не спецслужби Радянського Союзу. Як казав Буковський, дві великі різниці між КГБ і ФСБ. Да, і та банда просто по сравнению з ними. Але припустити, що ступінь їх настільки низький, що вони комунікували між собою засобами зв'язку українського телекомунікаційними зв'язками, до яких є доступ в будь-який момент, вони 5 років зберігаються, ну, яким чином. Тобто ці записи були здійснені, взяті, і білінги в тому числі на Україні. Тобто ніхто нічого не приховував.
Мене це дивує, да? Ну, я знову-таки, я не виключаю ступінь ідіотизму, але я... на це теж треба звертати увагу. Чи правильно я розумію вашу версію, що той в тому вигляді процес в Нідерландах, в якому він зараз відбувається, він може бути в інтересах Росії, тобто ось це наша друга частина назви нашого обговорення, вбивство з необережності, причому без участі Росії, а просто Росія прикривала мирне небо Донбаса. Я хочу передати пас Тетяні Козак, а потім Ані Микитенко. А що ви думаєте з цього приводу? І можна так, я так. Ще? Я хотіла ще додати, запитати, тобто, чи усіх цих справах, про які ми говоримо на національному рівні, а також на міжнародному рівні, чи досліджується, чи цікавить цей факт, чому сам БУК був завезений саме у ці дні, і у певний приблизно час він опинився саме у цьому полі. От, бо якщо дослідити ці цей факт, да, чи він може вказувати на якийсь там на якийсь задум? Це питання номер один. Перше до питання... речі, ми згадували, вибачте, Купріяна, і в його свідченнях якраз є цей момент. Він говорив про те, що мав цей літак впасти не на територію Донбасу, а десь на території Російської Федерації. Тобто. Такі обставини так чи інакше виникають, да, то та там, то в тих свідченнях. Але що це, що ця подія, да, мала би викликати вторгнення, да, російських військ, і деякі експерти вказують саме дату, це 18 липня 2014 року. Ось то цікаво, да, дізнатися, чи досліджується, чи ставиться це питання взагалі. Да, Віталій. З вашого дозволу ще трішки. Перше, ну я виклав вже свою версію, да, але я повернусь до обов'язкових дій, це які мали би бути проведені, і яких немає, ну принаймні в українському процесі стосовно цього. Да, я потім, якщо буде час, я трішки стосовно взагалі процедури розслідування в Україні після передання і так далі, що відбувається за цією угодою про створення JIT, і насправді чи мали б зупиняти розслідування і активні слідчі дії на території України? Це велике питання. Так от, перше, це воєнний злочин, да? Зона бойових дій. І ключовим питанням тут навіть є не питання свідків, там покази чого, це не побутовий злочин. Перше, це воєнна експертиза, військово-технічна експертиза цієї зброї, її порядок застосування, експертиза в Україні. Я не знаю, на рівні я уважно слухав стосовно, як суд до цього підходить, але суд викладає поки що загальне відомі речі, які він веде, і, ну, можливо, це я не є фахівцем процесу кримінального в Нідерландах, наскільки це має бути, але в українському процесі має бути експертиза з компетентними експертами, комплексно зроблена саме в цьому контексті, як ця зброя мала застосовуватися, її необхідність застосування, відповідно до її тактико-технічних можливостей, її знаходження саме в цьому місці. Що з цього місця вони хотіли її доставити туди, оце поле поставити, що вона мала би прикривати, да? Тобто ми знаємо, це зенітно-ракетний комплекс, одна із бойових одиниць зенітно-ракетного комплексу, да, який там складається тим машин дивізіону, одна з яких там радіолокаційна станція повного, але радіолокаційні станції є іще на кожній установці. Да? Так ось це треба дослідити обов'язково і встановити, що вона могла вразити, бо що вона, по-перше, могла прикривати з цього місця, да? Яка необхідність була, що конкретно прикривати, гіпотетично, да? І кого вона могла вразити, враховуючи радіус пуску цієї ракети, момент. Тому що, ну, в контексті казус Беллі, я не знаю, про який він літак каже, є така версія, ну, знаєте, що він мав стояти не в тому, не в того літака чатувати.
Тобто вони заїхали нібито не в те сніжне і мали би чатувати на інший літак біля іншого сніжного в коридорі. Тобто вона ж не просто стріляє кудись і може вразити будь-який, який на території України. В неї є радіус там до 40 кілометрів з рахуванням швидкості руху лайнера також. Тобто казус Беллі, якщо ми говоримо, він міг би бути, по-перше, це вражений мав би бути російський літак, і відповідно до там тієї ж стратегії, ну, наприклад, Російської Федерації, реалізований в терористичному акті проти поляків, да, літак мав впасти дійсно на територію Російської Федерації. Оскільки би Росія тоді була би компетентна і забрала би розслідування все під свою юрисдикцію, включно з проведенням першої важливої цієї експертизи саме події авіакатастрофи як такої. Ну і що відбулося в Польщі, да? Ну з польським, не в Польщі, а з літаком польським, який ми маємо наслідки. Тобто надо цю версію, вона виглядає конспірологічною, але її обов'язково треба перевіряти. І перевіряти саме її перевірка має базуватися на аналізі можливостей тактико-технічних цього комплексу. Крім того, ця воєнно-технічна експертиза в її частині, взагалі, коли досліджуються можливості, технічні можливості цієї зброї, то має бути досліджено взагалі і можливість використання. Тобто на цьому рівні вже доводиться участь вищого керівництва. Тобто і навіть якщо вони стверджують, що вони там направляли його прикривати від там літаків, да, умовно українських, то вони мали знати її характеристики, вони мали знати, що ця зброя якому не закритий рух транспорту, да, повітряного цивільного транспорту. І вони мали знати ключовий момент, той, який був досліджений і є у JIT. Вони, зокрема, співпрацювали з фінами. Фіни мають на озброєнні, ну, модернізовані до стандарту НАТО ці буки, і вони дали, скажімо так, своєю експертизою цій частині, що дійсно, якщо воно нібито без радіолокаційної станції дивізіон працює, то у цієї установки налаштовано на свій чужой і цивільний літак, який не є військовим літаком, да, бо це зброя війни. Туди введено, там немає опції цивільний літак, там є опція свій чужий, да, і будь-який цивільний літак, не будучи військовим літаком Російської Федерації, він являється чужим для цієї установки, фактично нібито може захопити. Так ось, навіть на рівні дослідження встановлення цього факту, на рівні експертизи, як це має бути в українському процесі, вже встановлюється вина тих осіб, які її відправили в цю зону для застосування. Це як мінімум, да, якщо відкинути і не досліджувати, що вона була направлена умисно для того, щоб збити дійсно цивільний літак. На версію збиття цивільного літака теж важливе дослідження технічних характеристик. Це так, не було умовно радіолокаційної станції дивізіону, але на локаторі власному і, скажімо, екіпаж цього буку, він прекрасно бачив, на якому ешелоні він розумів, да, техніка. Де цей літак? України немає військових літаків, взагалі, в принципі, які можуть дійти на ешелоні 11 тисяч метрів. Це висота стратегічних бомбардувальників, які ми останні віддали там в 91-му році. У нас немає. Да? Тобто те, заради чого, ймовірно, міг застосовуватися цей бук, воно не може піднятися, ці сушки не можуть піднятися вище 5000 метрів. 5011 – це видно на будь-якому локаторі, це має розуміти, ну, будь-яка притомна істота. Я не кажу вже офіцер, який там навчався і застосовував цю зброю. Тому тут таке питання. Або вони повні ідіоти, да? Ну, що теж не виключається, да? Умовні, ну, не буду там застосовувати ці речі, але це має бути досліджено. Тоді вони, якщо вони ідіоти, вони не підпадають під кримінальну відповідальність взагалі. Ну, я передам слово Тані Козак. Чи досліджував Нідерландський суд цей факт? Чи вони повні ідіоти?
Ну, да. Мені здається, що якраз, ну, так, по-перше, про те, що поцілили у цивільний літак, казав також сам Цемах у своїх показах, і він казав, що як це, ну, ми не могли збити цивільний літак, тому що він на радарах виглядає як корова. Він не виглядає, ну, він так і сказав, він не виглядає як якийсь військовий літак, а як більше як Ан російський, тобто як цивільний самоліт. Ось, і тому він казав, що ні, ми не могли це збити. Але так, там була також Купріян, також у своїх показах казав про версію того, от, Оля, ти сказала, що Боїнг мав впасти в Російській Федерації, щоб там могли почати бойові дії, але це побіжно було згадано у контексті показів Купріяна, і ніхто, інші якісь будь-які докази стосовно цього не звучали, не були там ні у прослушках, ні на радарах, ніякі інші докази цього не показували. Можливо, якби там хтось, хто нажимав на кнопку цього, да, запуску, дізналися, і може якісь тоді можна було б дізнатися про це, але наразі з того, ну, відносно чотирьох обвинувачених, їх переговорів і переговорів бойовиків нічого такого не було, і не було задуму цього, і він не звучав ніколи, тому що вони вивчали ж спочатку лютого їх перемовини, їх розмови. Ось, тобто я не буду казати, що ні, але просто я теж кажу, що те, що я чула на засіданні, і власне цього це не звучало, і це дійсно виглядає як якийсь хаос, як обіз'яна з гранатою. Я вибачаюся за таке порівняння, тому що вони показовище було для мене після того, як збили Боїнг, вони ще довго, там декілька годин себе вмовляли і розказували один іншому цю версію, що був якийсь винищувач, який Бук збив, а потім той винищувач збив Бук, а збив MH17, а бойовики збили цей винищувач. Тобто вони собі розказували цю версію, і потім Гіркін такий каже, що ні, я сумніваюся, там не дуже повірив цьому. А потім вони, коли дізналися про це, і вони, ну, тобто вони почали говорити, що це так, ну, почали скривати це потім. Тобто було зрозуміло, що вони зрозуміли, що це пасажирський літак, і вони там поїхали за цими ящиками і все таке інше. Тобто я, ну, так, як виглядає це у суді, це був хаос. І, до речі, я б хотіла додати, що вони на початку захист казав про імунітет комбатантів. Нібито ось от ми хотіли б розглянути це питання. Але прокуратура сказала, що вони досліджували це питання, і це дуже було подобно. Тобто імунітет комбатантів міг би дозволити уникнути покарання у ситуації війни, тобто все таке інше. Але, тобто, якщо Росія визнала, що, наприклад, і всі четверо були під її контролем, то тоді можна було б охарактеризувати, який це був конфлікт, і тоді можна було б примінити імунітет комбатантів, і, типу, це ситуація війни, що ж, ну, таке буває. Ось, але ніхто не зізнався, ні в коментарях ЗМІ, ніде, і Росія офіційно не визнала, і слідство ніде, ні СПЛ, ні відповідаючи на запити слідства, намагалися знайти докази, або не знайшли значно доказів, щоб сказати, що ДНР була слажена структура на той момент. Тобто вони теж кажуть, що ДНР це не була якась там ієрархічна структура, а це просто був теж хаос з багатьма польовими командирами, які на місці просто робили якийсь безлад, вбивали людей, там чинили військові злочини, але це не була структура така. Тобто вони прийшли наразі до такого висновку.
Ось, ну, тобто я це хотіла додати, мені здається, що от саме як хаос це все виглядає саме на липень 2014 року. Аню, як виглядає це вам, як дослідникам цієї всієї історії, і чи ви бачите аргументи на користь казус беллі? Чи все-таки це виглядає як ось це вбивство з необережності? Я можна повернутися на крок назад про імунітет комбатантів. Маленьке уточнення, він стосується самого факту участі у збройних діях, а не вчинення воєнних злочинів. Тобто, навіть якщо б Росія визнала і всі обвинувачені визнали, що вони комбатанти і вони брали участь у збройних діях, це не звільняє їх від відповідальності за воєнні злочини, якщо доведено, що воєнні злочини вчинені. Тобто, дійсно, тут можна було би говорити про те, що якщо вони взяли до рук зброю і пішли воювати і так далі, то за це вони теоретично не несуть відповідальності. Як тільки вони вчинили воєнний злочин, будь-який, то тут вже починається кримінальна відповідальність, це важливо розуміти. Що стосується вбивства з необережності чи не вбивства з необережності, також важливо розуміти першочергово, що не всі злочини, які вчиняються під час збройного конфлікту, є воєнними злочинами. Це не означає, я не говорю в жодному разі, що збиття літака МС-17 не є воєнним злочином, але я так само не говорю, що воно є воєнним злочином. Тобто воно може трактуватися в залежності від того, які докази зібрані у багатьох аспектах, але для того, щоб був встановлений факт воєнного злочину, потрібно довести зв'язок цього злочину зі збройним конфліктом. Тобто те, що діяння було вчинене під час і у зв'язку зі збройним конфліктом. Є багато факторів, які можуть вказувати на те, що дійсно так і було, від того, що злочин вчинено комбатантами, до того, що злочин вчинено проти цивільних осіб, а не проти воєнних, і так далі, і так далі. Не буду заглиблюватися зараз. І так само важливо розуміти, що воєнних злочинів проти особи в даному випадку існує багато категорій, але в цілому тут правильно пан Віталій почав говорити про експертизу, тому що якщо доведено, наприклад, використання засобів ведення війни, які за своєю структурою, характером і природою не можуть відокремлювати військові цілі від цивільних цілей, то використання таких засобів війни саме по собі вже є воєнним злочином. Тобто якщо зброя, використання зброї не дозволяє особі, комбатанту, який цю зброю використовувати, відрізнити військову ціль і поцілити у військову ціль, а не в цивільну, то це воєнний злочин. Відповідно, у контексті Бука я не експерт зі зброї, але, наскільки я розумію, дійсно могло таке бути, тому що через дальність прицілу, через радіус, через інші технічні характеристики дійсно складається враження, що за своєю природою ця зброя не могла на той момент відрізнити військову ціль, яка могла би легітимно переслідуватися від цивільної цілі, тобто від літака, який просто пролітав у той час у тому радіусі. На ці всі питання, якщо говоримо про аналіз саме того, чи є це воєнний злочин, чи не є, то на всі ці питання треба дати відповідь. У нас збиття літака МС-17 в нашому звіті не є першочерговим завданням, але побічно ми будемо про це говорити, і знову ж таки чекайте на звіт, не буду спойлерити. Дякуємо. Так, Віталій, я бачу, що ви ще хочете сказати, але я попереджаю, що ми вже вичерпали часовий ресурс, тому давайте дуже скорочувати свої ремарки. Я зрозумів. Ну, маленька ремарка стосовно, ми говоримо про конкретне кримінальне провадження. В цьому конкретному кримінальному провадженні здійснюється обвинувачення за кримінальним кодексом Нідерландів, за конкретними статтями. Ми їх дослідили, і там саме починається те умисно, намірено збила, була, ну, я компілюю, да, ці статті, і в тому числі.
Так ось те, про що я намагався говорити, трішки розплився. Те, що якщо буде доведено, що вони не мали наміру в цьому процесі, а про це йде мова, що вони не мали наміру, більше того, та кладка, яка дається самим судом, для чого це було і так далі, що вони не... не мати наміру, тоді їх, умовно кажучи, використали в темну, да, направивши туди таку зброю. Це є не їх злочин безпосередньо виконавців, а злочин інших осіб вищого керівництва, яке туди їх направило, цю зброю. І в цьому контексті це є воєнним злочином в розумінні. То, в принципі, в цій частині вони можуть бути просто виправдані за цим обвинуваченням. То тут є така вилка, ми одночасно говоримо, трішки змішуємо поняття, йде конкретний процес за конкретними кримінальними статтями стосовно конкретних осіб, яким в тексті обвинувачення пред'явлено саме умисний намір збити цей літак. Що під цим має слідство, да, що під цим має суд, і як він це має можливість інтерпретувати в контексті кримінального процесу Нідерландів, я точно не знаю, але те, що викликає в мене занепокоєння, щоб ми теж не забовтували, воєнний злочин не є, не може бути неумисним. Якщо умислу не доведено, то це вже не воєнний злочин, да? А в контексті того обвинувачення, яке є в Нідерландах, вони, якщо не менше, стосовно них мають змінювати статтю. І тут треба розуміти, що, можливо, нас цікавить не стільки ці безпосередні виконавці, а як встановлення цього факту і дослідження в цьому суді, принаймні, початок. І, безперечно, питання до українського слідства, вибачте за це слово, ну, якого не існує, як правильно сказали, да? Чому вони не займаються далі? Відповідно до угоди, про яку ми тут говорили, про передання, відповідно до КПК, міжнародне співробітництво, і не зупиняється це розслідування. Стосовно конкретних обвинувачень, так, воно передано, да, до Нідерландів під їх юрисдикцію, але слідство загалом за факту, стосовно інших осіб, воно не передано, воно має здійснюватися, включно з експертизою цією. Це є питання номер один до наших геніїв. Ну, провадження не закрите, воно триває, тому ми сподіваємося, що там ведуться слідчі дії, можливо, у співпраці, в тому числі з громадськими експертами, їм прийде в голову і проведення експертизи. Побачимо. Що ми не встигаємо детально це обговорити, але в контексті міжнародних судів хотілося б згадати, що існує міждержавна скарга України і Нідерландів до Європейського суду з прав людини, до Російської Федерації. Питання до юристів і юристок, Аню і Віталію. Наскільки це може сприяти доведенню відповідальності Російської Федерації за цей злочин? Аню або Віталій, якщо ви вже почали. Ага. Аня, ladies first. Ну, ви вже почали, але дякую. Питання міждержавної скарги в ЄСПЛ дійсно важливе, тому що саме ЄСПЛ говоритиме у певний час, якщо буде це рішення, справа розглянута по суті, то саме ЄСПЛ говоритиме про державну відповідальність. Тобто це не Нідерландський суд, який встановлює індивідуальну кримінальну відповідальність чотирьох обвинувачених, це міжнародний суд, який встановлює відповідальність Росії як держави за порушення певних положень Європейської конвенції з прав людини. Далі це вже простір для домислів залишається, наскільки і що буде розглянуто. І суд вже показує таку практику, що питання міжнародного гуманітарного права він намагається залишити осторонь. Це ми бачили і в справі по Грузії проти Росії. Певним чином бачили це і в рішенні по юрисдикції по Криму. Тому будемо дивитися. Точно можна сказати, що суд сфокусується саме на стороні, яка стосується права прав людини, але однозначно він також буде дотичний до питань контролю, до питань військової відповідальності, воєнних операцій. Тому будемо дивитися,
наскільки палата вирішить обійти чи не обійти ці питання і розглянути їх по суті. Віталій, колега майже все сказала, додати нема, що я зауважу, що суд європейський демонструє цікаву практику останнім часом, умовно цікаву. Це він політизувався занадто в контексті цього, тому що вони вирішать, я хочу наголосити, що рішення стосовно юрисдикції, які питання розглядати, що встановлювати, а від чого відмежовуватись, вони будуть приймати в силу політичної ситуації в Європі як такі, як вони хочуть і що вони хочуть зробити. Це важливий такий момент, і тут залежить саме від сторони української, як організації, так і держави, стосовно того, щоб декларувати і збирати доказову базу і говорити про це. А що він може написати? Очевидно, як сказала колега, це не їх юрисдикція, і взагалі це дуже паралельні речі. Відповідальність за порушення конвенції конкретних статей, право на життя, умовно, там, да, стаття друга, я не знаю, що в контексті чого вони будуть там розглядати в цій частині, але Україна має використати цей майданчик, цей інструмент для того, щоб ну якимось чином покращити своє становище. Ну, зокрема, ілюстрацією хорошою, до речі, є рішення по Майдану, так званих, да, 5 кейсах, де Європейський суд просто перекреслив свою власну практику щодо комплементарності, прийнятності заяв, да, і вирішив, що все, ви мене задовбали, да, своїм, ось вам рішення, навіть тому, що у вас йдуть суди по цих конкретних справах, все, ви вже не забезпечили, не виконали нічого. Тобто Україна допомогла, умовно кажучи, таким своїм поведінкою, своїм же власним громадянам. Але що буде тут, тут велике питання в тому числі є до цього. Так, дякуємо дуже колегам за цю зустріч, за цю дискусію, яка в нас сьогодні відбулась. Ми трошки вже прибрали час. Нагадаю, що і ми бачимо, що в принципі питань залишається дуже багато, запитань також. Минуло вже майже 7 років, за 2 дні буде річниця цих трагічних подій, коли в небі над Донбасом був збитий російською установкою БУК самоліт, літак рейсу MH17. Ось, дякую колегам за участь у нашому заході. Нагадаю, що з нами були Тетяна Козак, журналістка видання «Грати», Аніна Микитенко, менеджерка проєкту «Джерсі», міжнародне право і визначення участі Росії у Криму та на Донбасі, а також адвокат Віталій Титич. Наш захід відбувався в рамках підтриманої програми USAID Ukraine «Права людини в дії». Відео цієї дуже цікавої, насиченої дискусії буде доступне на нашому YouTube-каналі, а також на сторінці медійної ініціативи. А також ми підготуємо кілька дуже цікавих новин з нашої дискусії, які, сподіваюся, да, будуть цікаві нашим колегам-журналістам і експертам. Всім дякую дуже за увагу. Так, Оля. Так, дякую, Таню. Нагадаю, що ми в рамках нашого напряму «Правосуддя і війна» робимо розсилки судових розкладів процесів, пов'язаних зі збройним конфліктом, для експертів та журналістів. Підписуйтесь на нашу розсилку. А в Україні відбуваються сотні судових процесів, що стосуються війни і бойових дій в Україні, і окупації Криму. Тому за цим потрібно стежити. Це величезний масив інформації. Дякую, що були з нами. Дякую Тані Катриченко за співмодераторство і нас, учасникам і учасницям, за змістовну розмову. До побачення.